Становлення та розвиток православно-слов'янської філософської традиції. У період раннього середньовіччя однією з найбільш розвинутих філософій була філософія Візантії, яка продовжила традиції епохи античності. Вона справила вплив на філософську думку мусульманських та західноєвропейських народів, посприяла становленню і розвитку вірменської, грузинської філософських традицій, а також філософської традиції в народів Східної Європи, які прийняли християнство східного обряду православ'я. Переважно це були східнослов'янські, частково південнослов'янські етноси, за винятком сучасних словенців та хорватів. У межах цієї традиції знаходиться і середньовічна релігійно-філософська думка деяких романських народів, мається на увазі румуни та молдавани. До числа цих народів належали і праукраїнці. Наші предки не лише прийняли православну слов'янську традицію, але також активно її розвивали. Особливо це стосується періоду 11-го, початку 13-го століття, коли давньоруська держава переживала час свого піднесення. Її надбання, в тому числі у сфері філософії, стали важливим моментом української культурно-історичної пам'яті, яка дає про себе знати навіть сьогодні. Важливим також є те, що саме в Україні була здійснена одна з перших спроб трансформувати православну слов'янську філософську традицію, пристосувавши її до умов нового часу. І хоча ця спроба виявилася не дуже вдалою, її значення не варто применшувати. Тому православну слов'янську традицію слід розглядати як помітний етап у розвитку філософської думки України. Важливим культурним чинником у середні віки для слов'янських народів, які приймали православ'я, а також предків румунів та молдаван, була старослов'янська мова. Цією мовою здійснювалася культурна, в тому числі і філософська комунікація. Нею перекладалися класичні філософські твори, переважно з грецької мови. Писалися оригінальні праці, що мали філософську спрямованість. Зазначені твори не були надбанням лише одного православного народу. Зроблені в 9-10 столітті на теренах Великої Моравії та Болгарії переклади релігійних і філософських текстів, а також написані оригінальні твори, знайшли поширення в Київській Русі та в інших православних країнах Східної Європи. Це стосується писемної спадщини Костянтина і Мефодія, чорнолистця Храбра, Іоанна, екзарха Болгарського, Климента Охридського та інших. Значне поширення православних землях Сходу Європи мав перекладений у Болгарії збірник царя Симеона. Він став відомий на Русі як і зборник Святослава. Тому його руський варіант послужив основою створення численних списків цього твору. Зокрема, знайдені хілендарський список, поширений серед сербів, бухарейський список, що поширювався серед православних румун. У 12-13 столітті, коли Болгарія переживала завнепад, вона живилася культурними здобутками Київської Русі. Тут стали відомі твори Феодосія Печерського, Нестора Літописця, Кирила Туровського. Але особливо популярним було слово про закон і благодать Іларіона. У 1264 році афонський чернець Домен'тіан, розповідаючи про поширення християнства серед південнослов'янських народів, дослідно повторює окремі місця із цього твору, тобто і слово про закону, і про закон і благодать. Якщо ми звернемося до ранньомодерних часів, то побачимо, що видана в Україні Острозька Біблія, вона вийшла в 1580-1581 роках, інші українські друки, напрацювання київського митрополита Петра Могили та його українських сподвижників, тобто такі книги, як Тренос, Катехізис, були відомі не лише в Україні, а й в Білорусі, Росії, Молдавії, Румунії, Болгарії, Сербії тощо. Вищесказані факти дають підстави говорити про існування єдиного культурного простору, до якого в період середньовіччя входили православні народи Східної Європи, що послуговувалися старослов'янською мовою. В межах цього простору і сформувалася своя філософська традиція. Культурна єдність цього простору була відносною, як і культурна єдність Латинської Європи чи мусульманського світу. Але на рівні елітарної культури, в тому числі і філософії, між православними народами Східної Європи було багато спільного.
Це і однакова релігія, і одна сакрально-елітарна мова, приблизно однакова лектура тощо. Встановлення православно-слов'янської філософської традиції пов'язане з поширенням християнства серед слов'янських народів. У 60-х роках 9 століття християнство східного обряду стає офіційною релігією у Великій Моравії, Болгарії і на теренах Київщини. Особливе велике значення для слов'ян мала місія солунських братів Костянтина і Мефодія, про яку вже йшла мова. Як зазначалося, Велика Моравія, де діяли слов'янські просвітителі, так і не стала основним культурним осередком православно-слов'янського світу. Ця роль дісталася Болгарії. Культурне піднесення цієї країни спостерігалося за правління царя Симеона. Роки його правління – 893 рік, 927 роки. Симеон провів молоді роки у Константинополі і вкусив плодів візантійської освіченості. На замовлення царя був укладений згадуваний збірник царя Симеона, основою якого послужила створена у Візантії в 9 столітті так звана «Книга спасіння». Цей твір виник в умовах богословських дискусій, а його укладачі поставили перед собою мету в живій та яскравій формі розкрити основні принципи християнського віровчення про троїчність Бога, про боголюдську природу Христа і так далі. Проте зміст книги не є суто релігійним. Трактуючи ту чи іншу проблему, укладачі часто виходили за межі чисто церковних питань, залучаючи знання з галузі філософії, економіки, історії, географії, права тощо. Тобто це була енциклопедична праця, куди ввійшло 25 текстів грецьких авторів, ну, зокрема, таких відомих авторів, як Василій Великий, Кирило Олександрійський, Іоанн Дамаскін, Максим Сповідник, Іоанн Златоуст і так далі. Є у цій книзі відомості з органону Аристотеля, тобто твору, де викладалися основи логіки. Також там дається трактування аристотелівської метафізики, здійснене Максимом Сповідником. У збірнику царя Симеона зустрічаємо розроблену філософську термінологію старослов'янською мовою. Саме з часів появи цієї книги є підстава вести мову про початки православно-слов'янської філософської традиції. Збірник не дійшов до нас в оригінальному варіанті. Часи розквіту болгарської культури у кінці 9-го, на початку 10-го століття швидко змінилося період занепаду. Багато писемних пам'яток, створених у цей період, було знищено. Однак збірник попав у Київську Русь, де став відомий під назвою «І зборник Святослава» в двох редакціях – 1073 і 1076 роки. Найвидатнішим мислителем періоду правління царя Симеона вважається Іоанн, екзарх болгарський. Богослів'я та філософію він вивчав у Константинополі. Переклав твори отців церкви, зокрема праці Василія Великого. Йому належить переклад діалектики Іоанна Дамаскіна, відомий під назвою «Небеса», який мав велике значення для розвитку філософської термінології старослов'янської мови. Очевидно, Іоанн брав участь і в підготовці збірки царя Симеона. Мислитель толерантно ставився до давньогрецької філософії, бажав, що не можна відкидати античний філософський спадок, хоча він і належить язичникам. До цього спадку необхідно підійти критично, відкинути непотрібне і засвоїти корисне. Одним із найбільш відомих творів Іоанна був «Шестоднев» та коментар до нього. У «Шестодневі» використовувалися твори Василія Великого, Іоанна Хризостома, Северина Гевальського, Теодора Кірського, Кузьми Індикоплова та інших. Також Іоанн звертався до робіт представників античної філософії – Аристотеля і Гіппократа. У «Шестодневі» демонструється позитивне ставлення до філософії Платона. Тут зустрічаємо твердження, ніби Платон висловлює ті самі думки, що й Біблія. У даному випадку розумілася віра в безсмертя душі, єдинобожжя тощо. Іоанн у «Шестодневі» вихваляє Бога за те, що той створив видиме й невидиме світло, якого раніше не існувало. У даному випадку відчувається вплив неоплатонізму. Ставиться також у творі питання про сутність Бога. Іоанн вважав, що Бог не може бути подібний до людини.
Бог є сам силою і волею. Тому не потрібен, йому не потрібен посередник, а людина для своєї діяльності потребує матеріалу. Думки Бога так само різняться від думок людини. У шестодневі дається детальний опис матеріального світу. В його основі лежить чотири стихії – це вода, вогонь, земля і повітря. Така думка мала поширення у античній філософії. Бог, створивши ці стихії, продовжує ними керувати, оскільки вони самі по собі не здатні поєднуватися. Загалом же матеріальний світ трактується позитивно, оскільки він створений Богом для людини. Людина ж знаходиться у центрі Всесвіту. Вона володіє безсмертною душою. Душі мають також інші живі істоти, але тваринні душі, на відміну від людських, помирають разом із тілом своїх господарів. Головною якістю людської душі є розум, тобто здатність розмірковувати і думати. Завдання розуму людини, завдяки розуму людини, людина пізнає навколишній світ, розрізняє добро та зло, неправду та істину, корисне та шкідливе. Володіння розумом тісно пов'язане зі свободою волі. Кожна людина робить те, що хоче. Людина живе у подвійному світі, де ведуть боротьбу Бог та диявол, добро і зло. Справа людини – вибирати, з ким іти – з Богом чи дияволом. У залежності від поведінки людини на землі складається її доля в потойбічному житті. Як бачимо, в шестодневі Іоанна поєднувалися ідеї античних філософів, передусім Платона і Аристотеля, християнських неоплатоніків і, можливо, навіть ідеї, притаманні тогочасній болгарській народній культурі. Наприклад, акцент на боротьбі між Богом та дияволом може бути відгоміном богомільства, про яке буде йти мова далі. Окрім Преслава, столиці Болгарії часів царя Симеона, ще одним центром культури і філософського життя в країні стає Охрид на території нинішньої Македонії. Сюди після вигнання із Великої Моравії переселилися учні Костянтина і Мефодія, Климент та Наум. На жаль, багата спадщина Охридської школи була знищена у 11-12 столітті і не дійшла до нашого часу. Залишилися деякі відомості про творчість Климента Охридського. Він був автором численних релігійних творів. Мистецтво знаходився під впливом християнських неоплатоніків, зокрема псевдо-Діонісія Ареопагіт. Климент розглядав Бога як вищий принцип, якому людська мова не здатна дати означення. У похвальному слові архангелам Михаїлу та Гавриїлу він розглядає компоненти небесної та земної ієрархії. Усі вони служать згідно свого призначення, і кожна служба має свій порядок. Помітне місце в творчості Климена Охридського займають питання есхатології. Їм присвячені слово про День Воскресіння і слово про Святу Трійцю, про створення світла і страшний суд. Тут, окрім чисто релігійних питань, розглядається питання праведності і гріха, добра та зла. Золоті часи царя Симеона змінилися феодальними особистями, гострими конфліктами із Візантією. При допомозі київського князя Святослава візантійцям вдалося розгромити болгарське царство. У 971 році східна частина країни перейшла під владу Візантії. Тоді на теренах Македонії виникає болгарська держава зі столицею в Охриді. На той час і припадає розквіт Охридської школи. Правда, ця держава проіснувала лише до 1019 року, після чого попала під владу Візантії. Поневолення візантійцями Болгарії тривало до кінця 12 століття. 11-12 століття для Болгарії було часом не лише господарського, політичного, але і культурного занепаду. Грецьке духовенство здійснювало жорстку елінізацію краю, викорінюючи набутки слов'янської культури. В умовах розлуки і культурної дезорієнтації виникає і набирає поширення руху погумілів. У доктрині останнього дослідники схильні вбачати східні, зокрема, маніхейські мотиви. Богоміли створили численну літературу, в якій розробили альтернативне християнству вчення. Далеко не вся ця література дійшла до нашого часу.
Одним із автентичних богомільських джерел вважається так звана таємна книга або Євангеліє Іоанна, в якій викладаються погляди представників цієї доктрини. Для богомілів характерне прийняття дуалістичної концепції доброго Бога і злого сатани. Сатана був створений Богом, але позавжди своєму творцю і вмовив ангелів від 1 до 5 небес відійти від Бога і створити свій світ. Дізнавшись про це, Бог вигнав сатану і прихильних йому ангелів зі свого світу. Однак він на прохання сатани дав йому 7 днів, протягом яких той зі своїм воїнством створив видимий світ, в тому числі і людину. Людина створена не за образом та подобою Бога, а створена за образом сатани. І душі людей не божественного походження, а від ангелів, що покинули Бога. Відповідно, людські діяння є гріховними. До таких належать життєстатеві стосунки, завдяки яким продовжується рід людський. Створивши світ і людей, сатана, на думку богомілів, почав своє правління. Він обдурив людей, представивши себе як Бога, і дав людям книги, які оманливо видавалися за священне писання. Отже, і Біблія, і вчення християнської церкви – все від диявола. І поширені уявлення про Бога теж від нього. Але добрий Бог послав у грішний світ Ісуса, щоб врятувати людські душі і повернути їх до себе. Світ сатани має існувати 7 днів, тобто 7 віків. У кінці відбудеться друге пришестя Христа. Тоді грішники загинуть, а будуть спасені обранці Божі. Трактуючи видимий світ як світ зла, богоміли не приймали суспільної нерівності, пишноту і багатство можновладців. Виступали проти гноблення бідних. Тому богомільство поширювалось переважно серед простолюду. Його можна розглядати як народну філософію, що протистояла філософії елітарній. Ідеї богомілів, щоправда, прихованій формі, знайшли відображення в різноманітних релігійних пам'ятках слов'янських країн в епоху середньовіччя. У Київській Русі поширювалася різноманітна апокрифічна література, якою користувалися богоміли. Це перше Євангеліє Якова, Євангеліє Хоми, Никодимове Євангеліє, Апокаліпсис Іоанна тощо. Також поширювались такі богомільські твори, як «Суперечка Ісуса Христа з дияволом», «Ходіння Богородиці по муках», «Повість про Соломона і Кітовраса», де, власне, і зустрічаються моменти богомільства. Занепад Болгарії не поставив крапку в генезісі православно-слов'янської філософської традиції. У кінці 10-го, на початку 11-го століття естафету її розвитку перебрала Київська Русь.